Це храм святих апостолів Петра і Павла в селі Драгово. Його освятили 2006 року. Всередині церкви знаходиться гріб Господній. Йому, за словами настоятеля Михайла Сидорана, понад 100 років. Символізує він гріб Христовий. В Страсну п'ятницю він є відкритим, нема тої ікони Воскресіння, бо це бачимо ікона Воскресіння Ісуса Христа. Тої ікони там немає, тобто що бачимо гріб, як насправді гріб. І в Страсну п'ятницю кладемо туди всередину гріб плащаницю, яку люди приходять і вшановують, цілують її. А потім вже на саму Пасху вночі, на Воскресіння, забираємо плащаницю, забираю на престол, де знаходиться до Вознесіння, а гріб закривається і ставиться ікона Воскресіння. До Вознесіння цей гріб знаходиться тут, потім його забираємо, складаємо його в приміщення. На гробі Господньому є напис старослов'янською мовою. Воста ніс зді. Що востав з гробу, його тут нема, він воскрес. Церква собора Івана Хрестителя збудована з каменю у 1865 році в селі Золотарьово. За словами священника Петра Декета, літургію тут служать щонеділі та у свята. Богослужіння маємо кожноденне, тобто маємо зранку, є завжди рожанець, є служба Божа. В суботу чи перед святами так само на вечір маємо вечірню. Ну і звичайно вже є неділя, і кожне свято зранку є утрення служба, і після обіду є вечірня. Щодо якихось таких, скажімо, реконструкцій самого цього храму не було, але як я вже перше повторюся, як я перше казав, що почалося будівництво нового парафіального будинку.